Життя у соцмережах. Будьте уважні, на вас полюють шахраї. Більше того, за вами стежать начальники. Про правила безпечного інтернету та чому не варто викладати в мережу селфі з лотерейними квитками та посадковими талонами. Далі у сюжеті. Ось ця невинна світлина стала причиною звільнення з роботи киянина Гліба Петрова. Два роки тому він працював на російську дизайн-студію. Ми тусувалися з стряженими веселими бандеровцями. От, слава Україні, всі діла. Ну і чого-то написав про РФ. А, називали «х**на рашка». Владелець студії сказав, що я фашист і бандерець. Чи має право роботодавець звільняти співробітника за пост в соцмережі? Юридично – ніякого. Кодекс законів про працю не передбачає статті, по якій прямо можна звільнити працівника за пости в соціальних мережах. Якщо роботодавець побачить якийсь пост в соціальних мережах, який, скажімо так, йому буде неприємний, або буде критичне ставлення до компанії в цілому, він може спонукати, скажімо так, до працівника до написання заяви з власним бажанням. Не варто також афішувати селфі з посадковим талоном, паспортом або кредиткою. Ваші дані, навіть якщо ви їх і видалили, все одно можуть потрапити до рук шахраїв. Не радять правоохоронці хизуватися й фотографіями з відпочинку, якщо ви ще не вдома, щоб не принадити грабіжників. І дуже ретельно слід обирати віртуальних друзів. У соціальних сетях ми определене время там переписуємося, і однажды я присилаю вам на почту сообщение з картинкою или PDF-файл, в якому зашифрован Троян или другая программа «Зловред», которая впоследствии будет распакована после того, как вы на нее нажмете, и будет присылать, отправлять информацию нам. Надмірна активність в соцмережах може закінчитися неприємністю, як це сталося з австралійкою Шантель. Дівчина запостила селфі з виграшним лотерейним квитком зі штрих-кодом, якими скористався один з віртуальних друзів Шантель, знявши з його допомогою $825. Поліна Вегера, Юлія Рогєнко, деталі.